Микола Григорович, головному управлінні розвідки говорять про те, що небезпеку для президента Путіна складають не так його поплічники, як представники політичної еліти, які не входять до ближнього кола Володимира Путіна. І таких людей стає дедалі більше. Скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, що на сьогодні для Путіна є найбільшою загрозою? На сьогоднішній день, я скажу, тільки зріє ця загроза. Да, дійсно, багато незадоволених і політиків, і бізнесменів, особливо мільярдерів, я скажу, тому що їм є що губити. Вони вже вкусили формат влади, вони мають кооперацію з багатьма західними країнами, а це їм все сьогодні обрізається, і тим більше під видом репресій. Репресій конкретних, або позбутися капіталу мінімум, або сісти в тюрму, або фізично знищено, ті, які особливо були близькі до Путіна, а тепер займають іншу позицію. Тому сьогодні це роздування росте, іде неофіційне обговорення, як говорять, то готується ґрунт, але Путін ще контролює ситуацію і цих політиків, і олігархів, і своє оточення. Треба чітко визнати, він перехресна система контролю, ФСБ, три спецслужби, які контролюють, МВС, і особливо в них своя власна служба безпеки, яка ще існує при Путіні, а це також біля 25 тисяч чоловік. А ФСБ 1 250 000 по всім, так сказати, напрямку від деревні до столиці. Тому в даній ситуації він ще тримає контроль, контроль ослабіває, незадоволення росте, оточення і олігархи, особливо політики, дивляться, які альтернативи можуть бути, які можуть бути дії і коли. Саме коли це може наступити. Ще раз підкреслюю, ніхто не посміє робити в цей період, тому що буде знищений. Єдина реальна ситуація, коли ми розпочнемо наступальні операції, фронт буде тріщати, буде паніка, наступаючи на півдні, наприклад, і на сході, і захоче в Крим, оце якраз той час, коли ота опозиція і політики об'єднаються із військовими і можуть поставити питання, зберегти себе в плані фізичному, в плані того, щоб їх також не репресували, те, що вони будуть говорити, ми усунемо Путіна, ми тут відповідно утримали і по ситуацію в цілому, не допустили застосування ядерної зброї проти не тільки України, і світу, тобто ядерної війни, і зараз тримаємо режим, щоб тут Росія як розвалася, не була неконтрольована ситуація з сегментами ядерної зброї в різних утвореннях, а ми забезпечимо цей перехідний період. Але, зрозуміло, це виход з території держави нашої, компенсація, всі умови зміни режиму, за рахунок нового виборчого процесу, це вже може бути домовленість тої нової, в кавичках, еліти Росії, яка вже в вирішальний період усуне Путіна фізично, юридично, чи по різним приводам хвороби, це вже буде інший етап. Але до цього треба дійти. Сьогодні Путіна ніхто не скине, це реально, можна говорити. Він сьогодні ще контроль ситуації присилює. От ті передумови, які можуть прискорити процес, це тільки реальний програш. І відсутність підтримки вже росіян, зневіра і паніка серед росіян. Тоді вже оці всі оточення, еліти, політики і бізнесмени, вони вже будуть діяти, тому що вони будуть рахувати, що вони повинні взяти владу в свої руки, але як індульгенція щодо збереження свого життя, свободи, це зрозуміла здача Путіна і відповідно виконання умов вже переможців.